Війна в Україні згуртувала наш народ як ніколи раніше. Більшість українців вважають своїм громадянським обов'язком зробити свій вклад у перемогу нашої держави. Та, на жаль, є й шахраї, які хочуть нажитися на благодійності. Жителі Мокачева активно допомагають нашим захисникам та знають, як уберегти себе від шахраїв. Так надавали адресну допомогу, надавали знайомим і безпосередньо займалися 2 місяці, плели сітки. Це те, що ми могли робити безпосередньо своїми руками. Ми знали, куди воно їде, ми знали, для чого воно. І я вважаю, це дуже потрібно, тому що перемога складається з маленьких вчинків кожного. Навіть дуже ті ж волонтери великих організацій, вони просять, якщо ви можете допомогти, знаєте чиюсь конкретну потребу і знаєте, як її можна надати, краще купити один бронік одній людині, ніж скинути гроші нікому. Якщо є бажання допомогти грошима, якщо це значна сума, то краще, мабуть, все-таки звертатися у великі волонтерські центри. Якщо це якась така маленька допомога там, своїми силами або маленька сума, то краще працювати через знайомих, тому що я думаю, що на сьогоднішній день в кожному населеному пункті, де б ти не був, там є місцеві волонтери, які допомагають тим людям, які саме з тієї місцевості на передовій. Це саме ефективна допомога. З початком війни в Україні з'явилося багато волонтерських організацій та фондів по збору коштів для допомоги ЗСУ. Серед них можуть бути і шахрайські. Тому необхідно обирати перевірені адресати для надсилання коштів, задля того, щоб вони використовувалися за призначенням. Ми допомагали через сервіси, через банківські сервіси. Це якби безпечно, ми переказували кошти. Кожну неділю ми переказуємо кошти. Я вважаю, що допомога ЗСУ, так ми допомагаємо. У своєму місті, ми з міста Кривого Рогу, то ми відправляли гуманітарну допомогу, то речі складали, там, банки відвносили в школу для производства тушонки. Так. Чим змогли, тим допомагаємо. Кожен день фіксуються нові спроби шахрайства під гаслом «Допоможи ЗСУ». Роблять розсилки електронних листів, нібито від Нацбанку, з проханням переказати кошти на допомогу Збройним силам із вказаним криптогаманцем. Необхідно розуміти, що Нацбанк не розсилає електронні листи та не збирає гроші у криптогаманець. Дійсно, є таке, що людей обманують. Мабуть, щоб збігати цього, треба, щоб допомагали своїм знайомим. І тоді, наверняка, мінімум ризиків буде в цьому питанні. Як-то так. Допомагати нашим захисникам дуже важливо і необхідно. Але не треба забувати перевіряти, куди ви надсилаєте кошти, для того, щоб уберегтися від шахраїв та зробити свій вклад у перемогу України. Це саме стосується й інформації, якій ви довіряєте. Так, як відомо, війна точиться не лише на полі бою. Ворог прагне розхитати нашу інформаційну та кібербезпеку. Російські фейки стають все більш фантастичними. Мета окупантів – посіяти паніку та розбрат серед населення. Проте СБУ активно цьому протидіє. Ми затримуємо російських пропагандистів, викриваємо ворожих агентів, блокуємо ботафарми та хакерів. Закликаємо обов'язково перевіряти те, куди ви надсилаєте інформацію. Довіряйте лише офіційним сторінкам державних органів і структур та не давайте ворогу отримати перевагу на інформаційному фронті. В умовах війни, коли ворог постійно поширює фейки та дезінформацію, слід читати тільки офіційні і перевірені джерела.